Інвалідам ріжуть батареї. Інваліди пручаються. За оренду приміщення за адресою Жовтневої революції 49 Слов'янське міське товариство інвалідів та реабілітаційний центр дітей-інвалідів «Довіра» сплачують символічну 1 гривню на рік. За телефон платять з власної пенсії. А от з опаленням – катастрофа. За словами голови Асоціації громадських організацій інвалідів Лариси Фіртич, за 20 років існування організації така халепа вперше. 12 тисяч боргу перед тепломережею. Тепловики вже тричі приходили різати батареї, і тричі радіатори вдавалося відстояти. Як барикада. От як тільки приїжджає, спасибо большое, конечно, Ефімов, він розуміє, що це не должно бути так. Но у них свої отчети, у них свої требования. Вот. І за неоплату, конечно, він посилає бригаду на отрез батарей. Вот. А мы уже, в свою очередь, как-то здесь просим, чтобы этого не делали, обращаемся в высшие инстанции. Но вы знаете, это третий раз, но еще на улице тепло. Но если, не дай Господь, в январе месяце будет такая же попытка, в лютом-феврале. Приміщення наразі займають Слов'янське міське товариство інвалідів, реабілітаційний центр дітей-інвалідів «Довіра». Тут збирається Асоціація організацій інвалідів. У тому році завдяки меценатам зробили ремонт. Наразі це єдине повністю пристосоване під потреби інвалідів приміщення. І не лише у Слов'янську. Без опалення все швидко зіпсується. Чиновники з мерії розповідають, упродовж багатьох років міський кошторис допомагав громадським організаціям. Наразі грошей немає. Та й законодавство, в принципі, не зобов'язує давати гроші громадським організаціям. К сожалению, на сьогоднішній день прямого законодательного акта, предусматривающего фінансування общественних організацій, за исключением ветеранских організацій, такого документа на сьогоднішній день в законодательство України не має. В цьому році на потреби всіх громадських організацій міський бюджет дав 50 тисяч гривень. Наразі зрозуміло, ця крихта лише на один зуб. Городской совет, исполнительный комитет всячески пытается поддержать общественные организации. Естественно, в ситуации такой, что они останутся без тепла, не позволят. Я думаю, что будут найдены пути решения этой проблемы. И на сегодняшний день ситуация находится під контролем. Ситуація нагадує гру, коли гравцю, який перебуває якнайдалі від істини, постійно кричать: «Холодно, холодно, холодно». В мерії кажуть, наразі домовилися з тепломережею. Під гарантії міської ради тепло інвалідам до кінця 2011-го не відріжуть. Але проблема не вирішується. Одним словом – холодно.